Люди невдоволені вироком суду та нападають на охоронців. За такою легендою, сьогодні проходило спільне відпрацювання можливих порушень, у якому брали участь судові охоронці та оперативні служби міста. У якості порушників спокою виступали статисти. Підтримував масові безпорядки, кричав, виказував своє невдоволення, намагався вчинити безпорядок. Такі тренінги взагалі потрібні, бо масові безпорядки взагалі були і будуть. Тренування проходило за кількома сценаріями. Порушення на вході у будівлю Феміди та у судовій залі. Коли необхідно захистити суддю або ж запобігти втечі підсудного. За участю патрульної поліції, саме роти тактико-оперативного реагування, нашого територіального управління служби судової охорони Національної гвардії України і батальйону поліції особливого призначення. Кожен з нас може відпрацювати якісь технічні навички самостійно, але розуміти, чути і співпрацювати у єдиному полі всім силовикам – це можна тренуватися лише так, як сьогодні, лише усім разом. Тому ми задоволені цими навчаннями, однак ми не завершимо на цьому саме їх реалізацію, будемо продовжувати. На практиці у Кременчуці останнім часом не було таких резонансних засідань, під час яких виникали сутички. Проте судові охоронці мають кілька історій про правопорушення. Громадянин зайшов до суду з ножем і при перевірці, поверхневій перевірці, наші співробітники його виявили. Тобто ножі, газові балони, електрошокери, будь-які засоби, які можуть зашкодити, звичайно, вони виявляються в буденному, скажімо так, в штатному режимі. Тактико-спеціальні навчання проходять регулярно у Кременчуці та у Полтаві. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.